хто за, а хто проти системно боротися з корупцією. Всеукраїнська коаліція «Прозорі ради» з'ясовувала, які політичні сили готові впроваджувати антикорупційні норми. Ми робили велику аналітику протягом 6 місяців на відкритість, прозорість і підзвітність місцевих рад. Цю аналітику ми робили згідно методології, яку розробляли експерти реанімаційного пакету реформ, антикорупційних організацій. Згодом партіям запропонували підписати меморандум про дотримання антикорупційних положень. У Вінницькій області з усіх політичних сил підтримали його лише 4 – «Батьківщина», «Народний контроль», «Самопоміч» та «Сила людей». Проігноровано з точки зору солідарності, тому що ми виходили, намагалися і спілкуватися із Кашком, і з Віколюком, але тим не менше комунікації від них не поступило. «Свобода». Їхня причина була не підписання, тому що в зв'язку з арештами активістів і судовими позовами перевірки СБУ у нас не було часу. Радикальна партія Ляшка, «Наш край», «Укроп» і «Опозиційний блок» також відмовилися. Останні кажуть, що просто не хочуть бути публічними. Проте політичні експерти зазначають, причина в іншому. По-перше, дехто просто не планує дотримуватися своєї передвиборчої програми, або ж... То деякі великі політичні партії, які вважають, що в них є дуже високі рейтинги, не хочуть стояти поруч з дрібними партіями, щоб люди, які цікавляться тою чи іншою партією, не переносили і не дивилися, ага, що є ще якась альтернатива, значить за них можна голосувати. Тому що це певна технологічна така річ, яка в нашій країні дуже часто використовується. Підписуючи меморандум, партія не несе жодної юридичної відповідальності. Це лише своєрідне нагадування від громадськості, що їхню роботу контролюють. Згода ж показує рівень культури політичної сили. Юлія Дзигаленко, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Еверест».